гурчета театру «Гармидер».
Ніхто не питає, навіщо він саме дерево. А дід вже не їде до хати. Отут під цим деревом тихо зітхне і випустить з рук копачку. І засипіть та розвіє його бороду по білій сорочці. І по чорній землі. І дід у вас у білу буде схожий на білий туман. Що випав увечері? А поки що ніхто не знає, що дід вже не дійде до хати, не знає сам лише дід. І тому він садить